Окремо хочу відзначити і подякувати за вчорашнє результативне голосування за законопроект, новий кодекс про банкрутство, законопроект 8060. Я вдячний великому колективу авторів, вдячний пану Іванчуку, який зробив неймовірні речі, аби цей вже закон був прийнятий. Головна ідея цього кодексу, і, власне кажучи, його новаторська ідея, вона в тому, аби підприємства могли результативно входити в санацію і виходити з неї, бо банкрутство було захистом від кредиторів, так як це відбувається в усьому цивілізованому світі. Але якщо, не дай Боже, все-таки доходить до ліквідації майна, ми всі знаємо, що зараз арбітражні керуючі, на жаль, дуже часто наживаються на цьому, виставляючи ці об'єкти на якихось кишенькових майданчиках, продаючи їх за безцінь. Тут навіть мова не йде про корупцію. Жоден з вас, жоден з бізнесменів не може моніторити 600 бірж, які існують у нас в країні, і кожен день дивитися, чи не виставили туди щось. Тому ми дуже сильно сподіваємося, що вже за декілька місяців, як це передбачено прикінцевими положеннями цього закону, ми зможемо так само запустити реалізацію цього майна через Прозоропродажі, і я буду мати щастя звітувати до вас про позитивні результати. Тому ще раз хочу подякувати пану Іванчуку за справді титанічну роботу, тому що це реальна правда. І хочу тільки сказати, що так само, як ми дуже успішно співпрацювали по приватизації, і закон, який вийшов з комітету, був краще, ніж закон, який туди зайшов. Ми абсолютно плідно співпрацювали і тут, і переконаний, що ми зможемо зробити в економічному плані ще дуже багато.